Грабіжники у формі СБУ та зі зброєю в руках напали на інкасаторів в Житомирі. Внаслідок цього один з постраждалих отримав поранення. Поліції вдалося попередньо встановити, що під час переміщення грошей з магазину в автомобіль на одного із поліцейських групи фізичної охорони було скоєно напад. Попри це, правоохоронці вдалося устерегти сумку зі щойно отриманими грішми, закинутої в салон броньованого автомобіля. В цей момент інший поліцейський заблокував машину зсередини, нападники ж не відступали і пустили в хід кулі, після чого втекли. Їх наразі розшукує поліція.